Вітаю, ви дивитесь пряму мову. З вами у студії я, Наталя Демидюк, і сьогодні наша гостя Вікторія Костюк, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади Смиської ОТГ. Доброго дня, пані Вікторія. Доброго дня. Вітаю в нашій студії. У нас дуже такий хороший, я би сказала, навіть історичний привід зустрітися. Нещодавно днями в історичному місті відбулась історична подія. Це підписана угода про співпрацю, якщо можна так сказати, між Східною Україною, Західною і Польщею. Розкажіть більше про цей документ. Ну, цей документ дійсно для нас історичний, тому що до нього ми йшли 2 роки, коли Смиська громада утворилася у 2016 році. Такі розвиткові лідери Дубенщини, це Леонід Дудко, Леонід Кичати, у них з'явилася ідея об'єднати Схід і Захід. А найкраще було зробити це в рамках децентралізації, поєднати 2 громади – Сходу і Заходу. Ну, і з їхньої подачі була запропонована Запорізька область, Веселівський район, як такий стратегічний партнер для Дубенського району. І в 2017-му відбулася наша перша зустріч з головою громади СНД Веселого та гміною Котоні Жекошем Горелом. І надзвичайно зацікавила Смига наших гостей, іноземних і східних, в якому плані, тому що надзвичайно такою яскравою родзинкою Смиги і Смиської громади вже віддавна був зразковий дитячий духовий оркестр Смига. От і в обох лідерів громад з'явилася така якби думка, щоб оця співпраця могла би послужити таким поштовхом для культурного розвитку або появи такого самого колективу в наших партнерів. Але, на жаль, ситуація складалася таким чином, що така політично нестабільна ситуація, вона не дозволила нам відразу перейти вже до конкретних дій, і далі перемовини продовжувалися. І вже буквально восени ми все таки дійшли згоди, що потрібно рухатися вперед і починати кроки такі назустріч один одному. В грудні місяці ми підписали меморандум про співпрацю з польською гміною Котонь, а вже в січні були всі якби наші стратегічні напрямки обговорені, і 22 лютого ми нарешті підписали цю угоду про співпрацю. А чим вдалося зацікавити наших польських сусідів? Польських сусідів ми теж зацікавили дитячо-юнацьким футбольним клубом та оркестром Смига. А коли вони почули, що в нашій громаді не лише один оркестр Смига, ще є один менший оркестр, зразковий дитячий духовий оркестр Берег, то це їх все-таки заінтригувало, як в такій невеличкій громаді може відбуватися настільки цікаве і насичене культурне життя. Чи можна сказати, що ці зміни, от навіть той факт, що з'являються такі угоди такого формату, це все ж таки, зрештою, перші плоди, перші ластівки саме реформи і децентралізації? Так, тому що все-таки раніше більше сільські і селищні голови, вони чекали поштовху зверху, коли район або область повинні були шукати партнерів, знайомити, визначати, куди рухатися, яким чином співпрацювати. І тоді вони залишалися такими безініціативними. Коли зараз ми бачимо, що вже протягом 4 років громади утворюються все нові, очолюють їх все цікавіші люди і голови громад, навіть, можна сказати, старої закалки, вони розуміють, що громада повинна бути конкурентоздатною. І вона повинна віднаходити в собі ті ресурси, які можуть розвивати людей. І основний наголос зараз ми ставимо в першу чергу на молодіжну політику. Тому що громади після того, як процеси децентралізації вже запустилися, вони зрозуміли, наскільки багато молоді щороку виїжджає за кордон і виїжджає більше... Причому краще молоді. Так, і більше не на відпочинок, а для того у пошуках достойного життя і кращої заробітної плати. І тепер навіть оця угода нам все-таки дозволить показати Польщу, Європу трошки з іншої сторони, не заробітчанської, тому що ми знаємо, що багато смежан є вже студенти,
студентами польських вузів. От, і вони теж вже стоять перед вибором, чи їм повертатися назад в свою рідну країну, чи там залишатися. Але не завжди польські студенти можуть знайти, ну, достойну роботу за кордоном. Тому що все-таки... Або займатися тією справою, якою хочеться займатися. Так. То ми зараз працюємо над тим, щоб розвивати нашу громаду і зацікавити молодь повертатися назад додому. Що передбачає взагалі підписання самої угоди? В яких векторах буде розвиватися співпраця? Ну, перший наголос ми ставимо в цьому році на розвиток добровільних пожежних команд. Дана галузь надзвичайно добре розвинена в польської сторони. От, і вони вже, ми 18 січня відвідали польську Гміну Котунь, і також нам вдалося познайомитися з очільниками їхніх так добровільних пожежних команд. Сталася така пригода. Ми якраз відвідували музей добровільної пожежної якби охорони, і задзвонила сирена, і ми думали, що це можливо якесь навчання, а це дійсно був надзвичайна ситуація на дорозі. І буквально за 4 хвилини добровольці, це молоді люди, хлопці і дівчата з'їхалися і виїхали на, ну, на місце пригоди. Це надзвичайно нас вразило, тому що настільки оперативно і злагоджено ця робота відбулася. Були відразу повідомлені всі члени добровільної цієї дружини, також мер, і, ну, абсолютно відпрацьовані кроки, що потрібно діяти і яким чином. І ми хочемо цей досвід прийняти до нас, в Україну. Також громада Веселе, вони вже минулого року напрацьовували дані кроки і тепер, ну, розвиваються в напрямку, і також їм повезло, тому що Гміна Котонь в цьому році вже їм передала свій пожежний автомобіль для потреб добровільної команди в Україні. А другий акцент? Другий акцент ми бачимо за перспективу партнерські відносини між представниками бізнесу. Тому що ми знаємо, що для того, щоб громада розвивалася, ми повинні в першу чергу запускати розвиток малого і середнього бізнесу. Протягом 3 днів, коли польська делегація і делегація з громади Веселого перебували в нас тут на Дубенщині, ми обговорили також можливі варіанти співпраці. І вже у травні-червні місяці ми плануємо такий невеликий бізнесовий форум для того, щоб бізнесмени з 3 громад зустрілися і напрацювали кроки, по яких можна буде рухатися далі. Тому що коли ми налагодимо партнерські стосунки між підприємцями місцевими, то, я думаю, це теж стимулюватиме молодих людей запускати свою власну справу і підвищувати самозайнятість. Тим більше у співпраці, мені здається, легше робити подібні речі. Та, тому що польська сторона, вони вже мають трохи більше досвіду, і їхні молоді люди не бояться ставати господарями власного життя і займатися бізнесом. В нас в Україні це, ну, передбачає певні труднощі або певні наявність певних стереотипів, коли молоді люди бояться починати щось нове, або все-таки ми помітили, що люди бояться вийти з зони комфорту. Тобто всі звикли думати так, що держава і влада місцева винна в певних недоліках. Хтось має прийти, щось дати. Так, і щось потрібно зробити. Але коли процес децентралізації запустився, то, я думаю, свідомі люди, вони зрозуміли, що нашу громаду ми можемо тільки розвивати власними руками і спільними зусиллями. І навіть нам в цьому плані теж дуже повезло, тому що на території громади є соціально відповідальний бізнес, який не залишається осторонь розвитку нашої території. І будь-які такі перемовини по допомозі або радше по співпраці, вони дають успішні результати.
Ваша громада вже успішно діє, і поки деякі думають, з ким об'єднуватися, бо в нас є і такі території необ'єднані, ви вже маєте перші результати, ви тим часом підписуєте історичні угоди, налагоджуєте співпрацю. Якщо аналізувати ось цей такий, з одного боку, невеличкий, а з іншого боку, все ж таки, це певний час, коли вже в нас з'явилася створена Смиська ОТГ, які результати, чим можна похвалитися, або що можна відзначити такою от пташечкою, що зроблено? Ну, перше, що нам вдалося зробити після об'єднання, це створити опорний заклад освіти в Смиській громаді в селищі Смига. Є загальноосвітня школа 1-3 ступенів, і нам вдалося об'єднати дві філії до цієї школи і укріпити матеріально-технічну базу. Також завдяки меценатам і благодійному фонду розвиток футболу України вже на території опорного закладу в нас є сучасне міні-футбольне поле з штучним покриттям. Що вдалося ще? У нас була проблема з перевезенням дітей в Бирському старостинському округу. І минулого року завдяки державній програмі «Шкільний автобус» та за співфінансування з місцевого бюджету нам вдалося купити новий шкільний автобус. І тепер ми з легкістю довозимо дітей з 5 сіл до Бирської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів та Бирського закладу шкільної освіти. Таким болючим питанням в нас залишаються дороги, тому що все-таки... Мабуть, ви не єдина ОТГ, де це болюче питання лишається. Але ми працюємо в тому напрямку, щоб не лише ремонтувати дороги, тому що коли будуть відремонтовані дороги, але соціальний капітал, він не буде таким потужним, так, то по тих дорогах просто-напросто наші люди вийдуть за кордон, і ми не зможемо їх нічим втримати. То все-таки ми намагаємося йти планомірно і працювати з людським ресурсом, і також шукаємо можливості для того, щоб ремонтувати щороку хоча б невеличку частину доріг. І ще одна гілка реформи – це медицина, медичні амбулаторії. Як у вас розвивається? Так, з цим теж нам повезло, тому що в нас була Смиська амбулаторія первинної медицини, тепер вже утворили комунальне неприбуткове підприємство. Завдяки державній програмі Петра Порошенка ми будуємо нову амбулаторію. Я думаю, що цього року в нас запрацює вона в такому вигляді, на яке заслуговують наші жителі. І обслуговування медичне, воно буде більш зручним і якісним. Тобто, трохи маємо проблеми з кадрами, тому що, на жаль, в нас тільки 4 сімейних лікарі, але це, скажімо, такий мінімум, над яким варто працювати і до себе кликати молодих спеціалістів. Так що, молоді спеціалісти, якщо у вас є бажання, є Смиська ОТГ, де вас чекають, правда ж? Так, тому що в Смиській амбулаторії вже буде разом і житло для молодого лікаря, тобто вже буквально восени можна буде туди в'їхати для того, щоб розпочати свою роботу. Є така мрія. Це хороший підхід. Так, є така мрія перетворити Смигу на європейське селище, де буде зручно і комфортно жити, і нашим людям, і гостям, які до нас приїжджають. Ви ось в розмові кілька разів згадали, що вам повезло в багатьох напрямках, але ви знаєте, ось так от просто повезло, так не буває. За кожним повезло знаходиться дуже великий шмат роботи, потраченого здоров'я, часу, людського ресурсу. Хто вам допомагає? Хто допомагає, нам з однієї сторони повезло і не повезло, тому що ми за роки нашого об'єднання навчилися спотикатися, падати і вставати. Так, тому що дуже, можна сказати, децентралізація, вона стала такою надією для молодих людей, що будуть все-таки утворені такі соціальні ліфти,
коли до влади можна буде прийти розумним людям, які готові працювати, скажімо, не тільки 8 годин на добу. Так? І я думаю, що є вже команда людей, які працюють в тому напрямку. І зараз ми розподілили так свої повноваження, що є два заступники в селищній раді. Один напрямок – це господарські питання, будівництво, інфраструктура. Інший напрямок – це гуманітарний, а також міжнародна співпраця, інвестиційні проекти. І таким чином нам вдається все-таки рівномірно рухатися вперед. Знову ж таки, кадрове питання – це дуже важливо. Саме якщо людина має бажання щось робити, то я думаю, що ресурси і методи, якщо знаходяться активні люди, знаходяться і ресурси, і методи. Скажіть, пані Вікторіє, Смига, вона розміщена в такій лісистій місцевості, і ви неодноразово згадували за розвиток туризму. От, власне, як ви збираєтесь розвивати туризм, на що ви будете в цьому напрямку акцентувати увагу, які у вас цікаві об'єкти? Ну, що стосується туризму, то в нас теж вже незабаром буде підписана угода про міжмуніципальне співробітництво з Шумською громадою, що на Тернопільщині. Програма «Добре», яка діє в Тернопільській області, започаткувала таку міжмуніципальну туристичну майстерню, і зараз ми хочемо прокласти через наші ліси і таку мальовничу природу туристичні маршрути. Це буде веломаршрут та пішохідний, яким ми зможемо зі Смиги рухатися до Стіжка і до Шумська. Також він буде охоплювати сторону Кременця, тобто зараз маємо таке партнерство Кременець-Шумський-Смига, і завдяки якому ми хочемо створити таку брендовану територію, яка буде впізнавана, і вона буде допомагати розвивати не лише цих три міста, так, а буде розвивати взагалі наш регіон, Рівненську і Тернопільську область, тому що ми розуміємо, що жодна громада сама по собі вона не може існувати в закритому такому стані. Ми повинні допомагати один одному і думати, як разом рухатися вперед. Ну, а також ми зараз ведемо переговори з державним підприємством Рівне Торф, яке знаходиться на території Смиг, для того, щоб запустити таку туристичну атракцію. В нас є промислова вузькоколійка і є попит в іноземних туристів, а також туристів з різних куточків України, щоб, приїхавши в Смигу, мати змогу проїхатися лісами нашої території, так, аж до Майдану. Так. То ми зараз розробляємо цей маршрут, думаємо, яким чином це запустити, тому що це теж таке цікаве рішення, але воно потребує вирішення багатьох організацій. Питань. Але вже погодження є, і я думаю, що ми будемо далі працювати в цьому напрямку. Пані Вікторія, нещодавно був започаткований конкурс «Лідери змін», і в номінації «Лідер нового покоління» ви стали призером. Конкурс започаткований Рівненським центром місцевого розвитку місцевого самоврядування за підтримки програми «Юліт з Європою». Було близько 10 номінантів, і ось ви як номінант, розкажіть про свою участь в конкурсі і як так сталося. Ну, насправді, для мене це було повною несподіванкою, тому що за кожну з номінацій голосували представники інших громад, тобто наша громада не мала права проголосувати за когось з наших працівників, а вибирали кращих з кращих. Тобто все було по-чесному. Так, партнерів, я так розумію, за поради експертів Центру розвитку місцевого самоврядування. Лідер нового покоління – це більше таке широке поняття, що воно собою передбачає. Я вважаю, що дуже повезло тим громадам, які об'єдналися навколо районного центру, де були райдержадміністрації, районні ради, і там було досить багато спеціалістів, які змогли прийти на нові посади, скажімо, але вони мали багато
багаторічний досвід, і вони відразу знали, що їм потрібно робити. Що стосується громад, які об'єдналися навколо невеличких сіл і селищ, то тут от, дійсно це питання кадрового голоду, воно дуже актуальне, тому що ми говорили з нашими колегами, коли громади утворилися, дуже популярним стало утворення таких собі відділів освіти, культури, туризму, молоді і спорту. І, на жаль, дуже рідко в селі можна знайти тих людей, які можуть очолити такі об'ємні відділи. Тому що тут треба мати багато досвіду, або велике бажання, повним таким безстрашним бійцем, я би сказала. Так, наша громада знайшла, цей відділ очолила я. Правда, в мене був досвід керівної посади, я працювала заступником директора в Смиській школі, тобто освіта це була для мене не нова галузь. І управлінський досвід був. Зрештою, нам прийшлося знайомитися, але завдяки гарній співпраці з керівниками комунальних закладів, перші кроки ми зробили. От, знову ж таки, на помилках навчилися, як це потрібно робити. Тепер іншим громадам допомагаємо, щоб вони вже не помилялися. Але я вважаю, що от якраз ті лідери нового покоління, вони призвані розвивати свої громади і об'єднувати навколо себе молодь, яка готова піти на наступні вибори, яка готова прийти працювати цілодобово для того, щоб розвивати своє село або селище. І саме от такі історії успіху, я думаю, вони будуть спонукати молодь не боятися, тому що дуже мало молодих людей прийшло, наприклад, на вибори в ролі депутатів, так? І, а ті, що прийшли, їх не обрали. А чому так сталося? Тому що молодь не вірила, що зміни можливі. Всі ставилися до виборів в громаду таким самим чином, як були вибори в сільську раду. А що це міняє? А що означає депутат? А що може змінити депутат? Це така пасивність. Так, але вже за 4 роки вони побачили, що дійсно зміни можливі. Головне, щоб була команда, яка працює щоденно в напрямку цих змін. Ось, власне, ви неодноразово акцентуєте, що робите для молоді. Багато програм націлено на молодь. А молодь до цього готова? Як молодь до цього ставиться? Ну, в листопаді 2018 року ми утворили рішенням сесії Смиської селищної ради, утворили молодіжну раду. Зараз там працює 14 молодих людей від 14 до 35 років. Молодь, в них є ідеї, але питання в тому, що влада раніше не дуже питала, що вони хочуть, так, і що потрібно зробити для того, щоб молодь була задоволена. Зараз ми намагаємося проводити різноманітні опитування, залучати до проведення заходів. Дає якийсь результат? Небагато молодих людей активізуються, але ті, що вже запрацювали, вони реально лідери змін у своїх селах. Зрештою, підростає нове покоління? Так, і якщо ми зараз не будемо виховувати активістів, то просто-напросто та робота, яку ми ведемо, то вона буде марною справою вже за декілька років. Ми повинні з шкільної парти виховувати тих маленьких рятівників, які будуть далі разом з нами. Які плани у Смиської ОТГ на найближчі, скажімо, 5 років? Ну, на найближчі 5 років ми хочемо, щоб у Смизі відкрився спортивно-оздоровчий комплекс, і також ми думаємо над тим, щоб утворити таку футбольну школу, оскільки в нас досить потужний футбольний клуб дитячо-юнацький, і зараз ми говоримо про те, що дітки доростають до 14 років, і вони вже далі змушені кудись іти в
навчатися далі, а це можна зробити тут, на місці. Також ми думаємо, що досить актуальним є створення такого готелю для туристів, оскільки якщо ми будемо розвивати туризм, то їм потрібно хоча б... Готельно-ресторанний комплекс. Так, переночувати для того, щоб ми мали користь наша громада і в економічному плані. І також ми працюємо над тим, щоб наші такі соціальні інфраструктурні об'єкти поліпшити і розбудувати. Тобто, бо зараз нас турбує такий холодний будинок культури в Смизі, напіврозвалений будинок культури в селі Берег, і там ми бачимо потужні молодіжні центри, в яких можна буде проводити більше роботи з молоддю, об'єднувати навколо добрих справ, і просто, щоб вони мали місце, де збиратися для такого здорового відпочинку і дозвілля. Чи плануєте поїздки молоді організовувати до Польщі? Так, вже в цьому році в нас запустилася українсько-польська програма по обміну, і зараз ми хочемо подати заявку для того, щоб наші молоді люди поїхали до Польщі і побачили, чим займаються їхні однолітки, для того, щоб познайомилися, завели певні контакти. Ну і разом з тим ми говоримо про те, щоб і польські діти до нас приїжджали, вони вивчали наші українські звичаї і традиції. Є в нас партнери, такий танцювальний колектив «Черемош», і ми хочемо з ними разом запустити такий проект «Танець єднає». Тобто є досить багато українців, які виїхали до Польщі, але вони не забувають своєї культури, і вони розказують землякам і передають звичаї і традиції. Ви ще започаткували свого часу «Ластівка Фест». Так. Має продовження? А як же, ми щороку з нагоди річниці утворення нашої громади, це на початку серпня, завжди проводимо такий креативний етнофестиваль «Ластівка Фест». І метою його є підтримка обдарованої молоді, для того, щоб велика сцена це не була такою примарою, і діти боялися туди потрапити. Ми вирішили цю велику сцену перенести до себе в Смигу, в селище Корабельних Сосен, як його називають, Ярослав Мельник, наш земляк з Литви. І це сприяє тому, що діти, вони хочуть далі розвиватися. Ну, а разом з тим ми підвищуємо культурний рівень наших жителів. Дякую вам. На жаль, наш час практично вичерпано. Наостанок традиційно кілька слів для глядачів. Шановні глядачі, хочу сказати, що децентралізація – це та можливість, яка дарує нам сьогодні багато ідей, новацій, також за допомогою наших молодих людей, лідерів змін. Ми можемо розвивати наші території, ми можемо сьогодні створювати різноманітні інвестиційні проекти, туристичні проекти, шукати партнерів за кордоном, і все це є сьогодні і зараз. Але наші можливості, вони є в наших руках. Звичайно, є багато проблем, над якими потрібно працювати. Це дороги, соціальна інфраструктура, але нам потрібно завжди йти на крок уперед. І тому бажаю, об'єднуйтеся, не бійтеся, ловіть можливості для того, щоб не бігти за потягом, який вже незабаром відправиться у свій єдиний і останній маршрут. Дякую вам за ефір. Хочеться додати, що ті люди, які вірять у свою справу, на таких людях тримається світ. Але під час розмови складається враження у неминучому світлому майбутньому. Тому я вам щиро бажаю здійснення всього задуманого. Дякую. І я думаю, ще неодноразово ми зустрінемось у цій студії. Вам, шановні, нагадаю, що сьогодні нашою гостею була Вікторія Костюк, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади Смиської ОТГ. І я ваша ведуча Наталя Демидюк. Лишайтеся з нами, дивіться «Ритм». На все добре.